Усім вітання! У сьогоднішньому відео я підготувала для вас огляд на новий парфум від бренду Victor & Rolf під назвою Good Fortune, який мене дуже зацікавив, але так як він ще не з'явився у німецьких магазинах, я вирішила придбати його у сліпу. Будь ласка, напишіть мені, чи ви теж купуєте парфюми без попереднього затесту, але я особисто не рекомендую це робити. Якщо у вас є змога затестити аромат, перш ніж його придбати, обов'язково зробіть це. Але він мене дуже заінтригував не тільки своїми нотами, але й шикарним дизайном. І давайте, напевно, з цього і почнемо. Подивіться на цей шикарний флакон. Боже, він нагадує мені Sailor Moon. Пам'ятаєте той мультик з дитинства? Ось дивіться, цей шикарний флакон, я впевнена, заінтригує усіх, і дуже багато дівчат захотять його послухати у магазині. Давайте це і зробимо, бо я сподівалася, що саме в розкритті він буде відрізнятися від інших парфюмів, бо тут заявлені верхні ноти фенхеля та гречавки, з якою я не знайома, але якщо ви колись мали змогу її понюхати, цю квіткову ноту або просто квітку, будь ласка, дайте мені знати, який в неї аромат. Але я сподівалася, що в розкритті тут буде трав'янистий нюанс за рахунок фенхеля і щось таке цікавеньке квіткове. Але моя перша реакція була: серйозно? Це все? Це фенхель з якоюсь чарівною гречавкою, яка виглядає як синя квітка? Дивіться, в розкритті він начебто свіженький, але дуже хімозний, і вже можна відчути солодкість, яка поступово стає інтенсивнішою. Дивіться, я дуже сподівалася, що через фенхель, з яким я знайома з нішової парфюмерії, цей аромат буде, може, навіть зеленим. І це досить нестандартно для дизайнерського парфуму, але, ну, в розкритті він не дуже. Але поступово він стає дуже квітковим, бо у середині композиції у нас заявлена одна білоквіткова нота і саме жасміну. На цьому я хочу зробити маленький екскурс до моїх відносин з жасміном і розповісти вам історію. Дивіться, дуже багато років тому я думала, що це не моя нота, жасмін не для мене, і мені він не подобається. І я навіть оминала жасмінові аромати. Чому? Бо в мене негативний досвід з дуже популярним парфюмом під назвою Alien від Mugler. Якщо ви з ним знайомі, будь ласка, напишіть мені, що ви про нього думаєте. Але потім я почала тестити нішові парфюми, які були домінантні саме через жасмін, і зрозуміла, що в них жасмін звучить зовсім інакше. І потім я прийшла до думки, що, може, для таких дизайнерських, мейнстрімових парфюмів вони вживають не таку високоякісну молекулу жасміну, як для нішових ароматів. А потім я почала тестити інді-парфюмерію, і там жасмін звучав зовсім інакше, дуже натурально. А коли в мене з'явилася змога послухати саме жасмін у натуральному вигляді, жасмін Абсолю, який дуже дорогий, і саме це, я думаю, зупиняє парфюмерів використовувати саме цей матеріал, бо він дуже дорогий, але звучить неймовірно, шикарно, просто приваблююче і унікально. І я думала, через те, що вони вибрали одну квіткову ноту і зробили на ній фокус, я думала, що жасмін буде звучати тут по-іншому, не так, як у інших дизайнерських парфюмів. Я думала, що він буде натуральний, що він буде приваблюючий, але ми отримали дуже-дуже
банальний жасмін тут. І немає якоїсь дименції, якоїсь гри. Якщо б були б інші, навіть білоквіткові ноти, я думаю, він був би цікавіший. Але він дуже швидко стає солодким. Я вже сказала, що навіть в розкритті можна уловити цю солодку ноту. Але у базі у нас є ваніль. І дивіться, це була нота, через яку я все ж таки його придбала, бо якщо бути чесною, якби мені треба було вибрати одну улюблену ноту, це, мабуть, була би ваніль. І, до речі, мені дуже сподобалося, що багатьом вам зайшла моя ідея створити список моїх улюблених ванільних ароматів. Я вже над ним працюю, але цей аромат точно там не буде заявлен. Чому? Ну, для мене важко зіпсути ванільний аромат, але їм це вдалося, бо є люди, яким не подобається ваніль. І я завжди дивувалася, ну як так? Ваніль – це ж просто найкраще, що може бути. Але якщо вони слухали ванільні аромати у цьому стилі, то я можу зрозуміти тих людей, бо це дуже дешево звучаща ваніль. Вона звучить дешево, вона звучить просто. І вона робить цей парфум дуже-дуже нецікавим, солодким, квітковим, банальним, повторюючимся, вже таке щось існує. І я була настільки розпачена і розчарована тим, як він звучить, бо він якось недопрацьований, недороблений, якщо так можна виразитись. І ви знаєте, цей бренд Victor & Rolf, він вже один раз довів, що вони здатні на створення цікавого флорального аромату, бо саме від них ми отримали бестселлер Flower Bomb, навіть який я носила. Напишіть, будь ласка, чи ви з ним знайомі, але це буйство квітів у флаконі, він солодкий, насичений, він просто унікальний, але в той самий час його легко зрозуміти. І також від цього бренду ми отримали парфум Bomb Bomb, пам'ятаєте, у флаконі в вигляді бантика і ароматом солодощів. Він дуже солодкий, але класний. І я думала, Good Fortune – це буде щось між ними. Дуже флоральне, за рахунок того, що всередині композиції тільки одна квіткова нота – жасмін. Тому я думала, фокус буде саме на ній. Ну, може там гречавка щось і буде додавати квіткового, але все ж таки це буде жасміновий аромат. А через ваніль у базі буде багато цієї солодкості. Але ми отримали аромат, який нагадує більшість того, що можна знайти в магазинах. І це мене дуже-дуже засмутило. А вже ж, флакон шикарний. Це таке товсте стекло, золоті елементи прекрасні, кришка чудова. Мене цей дизайн навіть надихнув на створення сьогоднішнього луку. Напишіть мені, будь ласка, як вам мій образ. Але звучить він дуже-дуже нецікаво. Може, він зайде більш молодим дівчатам, я не знаю, а вже ж він приємний, його можна носити, його можна навіть нести ось так, і його не буде занадто багато, але він не суперстійкий, він не якийсь такий, знаєте, з інтригою, з чимось цікавим. Таких ароматів більшість. І якщо б в мене була змога вперш ніж його придбати, затестити, я думаю, в мене його б не було. Але так як я купила його всліпу, зараз в мене є такий шикарний флакон у колекції. Але точно не найцікавіший аромат навіть з тих дизайнерських, які в мене існують. Але цей був мій досвід і огляд, з яким я була рада поділитися з вами. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про новий парфум Good Fortune від Victor & Rolf. Як вам цей дизайн? Чи будете ви його тестити? Чи ви, може, його придбаєте всліпу? Будь ласка, напишіть мені ваш відгук у коментарях, бо, як ви вже, напевно, знаєте, вони дуже допомагають просуванню моїх відео. А мені би хотілося, щоб мій канал зробив внесок у
розвиток українського ютубу, особливо у сфері парфюмерії. Тому, будь ласка, натискайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та активізуйте той дзвіночок, щоб вам надходили нагадування, коли я випускаю нові відео, а наступне буде про мої найулюбленіші ванільні аромати. Тому, будь ласка, слідкуйте на інстаграмі про повідомлення. Там я теж пощу більш персональний контент особистий. Ну і на цьому було все. Якщо у вас залишилися питання, то я тут, щоб на них відповісти. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео було вам корисним та цікавим. На цьому все. Гарного дня. Слава Україні! Па-па!